Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз, і оскільки ми тут, це означає, що у нас є гості. Доброго ранку, кажемо, у нас в гостях Олександр Прожигач, голова правління дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Доброго ранку. Христос воскрес. Воістину воскрес. Як у вас настрій? Бойовий і святковий. Без того тепер не можна. Ну що ж, ми сьогодні маємо дуже цікаву тему. Говоримо про турнір, який у нас намічається. Трішки нам, будь ласка, розкажіть. Отже, 28 квітня стартує всеукраїнський футзальний турнір, присвячений 12-й річниці створення нашої футбольної школи. Ну, слава Богу, проводимо його, я вже не знаю, в який раз. Але вже 2 роки, десь 3 або 4 роки він має статус всеукраїнського турніру. Приїжджають команди із інших областей України. І по кількості це вважається найбільший футзальний турнір дитячий в Україні і в Закарпатті також. Цього року плануєте також мати гостей із кількох областей? Так, будуть представлені, якщо брати до уваги наше Закарпаття, то 5 областей буде. Це Донецький регіон, Волинь, команди з Вінниці, Львівська область. Яка вікова категорія у нас буде представлена? От знаємо, популярний у нас дуже футбол, чи не найпопулярніший вид спорту, от і вікова категорія? Дітки 2009 року і юнаки 2004 року народження. Планували в 3 вікових, ну, ще дорослі команди хотіли, але не склалося. Угу. Розкажіть нам, як часто взагалі берете участь у таких серйозних змаганнях і трошечки про вашу таку футбольну школу? Систематично вже на протязі 6 років школа представляє Закарпаття і наше місто Мукачево. На жаль, ми єдині в Закарпатті, хто культивуємо саме футзал, тому що футбол і футзал – це трошки невеличка різниця. Скажімо так, що я вважаю, що футзал – це основа футболу, бо вона дає техніку, вчить дітей дуже добре керувати м'ячем, швидко думати, переміщатися по площадці. Ну, ми єдині представляємо область на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонаті, на Кубку України на протязі вже декількох років. Угу. А скільки от хлопців, юнаків пройшло через вашу школу? Чи взагалі ви про це думали? І які зараз, можливо, у них здобутки є, чи якісь успіхи? Ну, всім кажу, що це Божа справа, тому що я не кажу, що Бог дуже переживає за футбол, але я думаю, він дуже переживає за дітей, щоб з них виросли добрі люди, порядні люди, фізично загартовані люди. Тому що це є дуже важливо, особливо для становлення мужчини, як батька, голови сім'ї. Тому, я думаю, Богові це якось якимось чином все склав докупи, що ця школа створилася 12 років тому назад. І без його підтримки постійної, напевно, ми б вже давно зникли. Тому я вже забув, що ви мене питали. Я про ваших таких вихованців і про те, чи приходять до вас і дякують. Дякуємо за те, що ви з нас виховали таких спортсменів. Ну, по-різному буває, знаєте, і не за дякую ми їм служимо, цим дітям, але ще для того, щоб вони, як я вже сказав, щоб вони виросли нормальними, здоровими людьми. Ну, дітки займаються, я так думаю, з задоволенням, тренування у нас постійні. Школа непогано, скажімо так, представляє нашу область і місто. На всеукраїнських змаганнях ніколи ми не займали останнє місце. 3 рази ставали призерами, бронзовими призерами чемпіонату і Кубка України. Фінішували 5-ми, 6-ми. Це з 15 команд, 16 команд. Це середина турнірної таблиці. Ви розумієте, що, ну, спорт, футзал – це велика і матеріальна складова, відіграє велику роль. І з тими матеріальними ресурсами, якими ми обладаємо, і такі міста, які ми займаємо, і ту гру, яку ми показуємо, я думаю, це є дуже непогано, дуже. От знаємо, що у вас тепер має бути поповнення у тренерських лавах. Так, це для нас архіважливо, це для нас найбільш важливо, тому що на Закарпатті маємо багато тренерів, які мають офіційні ліцензії,
по тренерській роботі, по футболу, по футзалу. Є тільки один у нас тренер, хто має ліцензію. І зараз ми направили хлопчика, який є вихованцем нашої школи. Він вже мужчина, вже не хлопчик, але коли до нас прийшов маленькою дитиною, і він також ставав в складі команди Синай триразовим бронзовим призером. І він зараз закінчує, 26 числа він отримає диплом і ліцензію, і це для нас дуже важливо, тому що для популяризації футзалу, для культивування футзалу це є дуже добре. Це є ваш вихованець, наскільки ми зрозуміли. Тобто він знає цю всю кухню зсередини. Знає все, все буквально знає про футзал, про школу знає, про дітей все знає, і саме головне, що він їх любить. Така добра дитина. Угу. Розкажіть, які ваші плани, от, окрім цього футзального турніру, який відбудеться, до речі, з 28 квітня і триватиме до 30 квітня. Що далі? Можливо, також якісь чемпіонати чи кубки? Ну так, ми заснували, саме заснували разом з асоціацією футзалу Закарпаття щорічний турнір, відкритий кубок Закарпаття з футзалу. Угу. Так, і він буде проходити в нашому місті. Я запрошую команди саме з Закарпаття. Запрошую. Чому? Тому що Закарпаття дуже слабо представлено на футзальних турнірах. Навіть тут у нас в Закарпатті, ви розумієте, у нас буде на турнірі зараз 17 команд, із них 15 – це команди з інших областей України. Угу. Можете собі уявити. Значить, це 22 по 24 серпня ми запрошуємо команди для участі в відкритому кубку Закарпаття. Престижний турнір, буде дуже багато гостей, дуже багато гостей. І зараз би було ще більше гостей, але ми не змогли їх прийняти, тому що всі хостели, готелі давно зайняті, бо йдуть травневі свята. Скажіть, будь ласка, наскільки важко організовувати от такі турніри? От що в першу чергу треба враховувати? І от наскільки важливо для самих дітей от такі якісь подібні заходи? Турніри, значить, створювати, як говорячи так трошки нашим закарпатським менталітетом, треба зробити так, щоб люди хотіли прийти ще раз. Це є дуже важливо. Тому, слава Богу, ми організовуємо турніри, я не знаю, десь років, напевно, 8-9. Команд дуже багато. Наприклад, того року прийняло участь 220 дітей. Це не враховуючи тренерські штаби, батьків, гостей, тільки 220. Зараз буде, ми порахували, буде 180 учасників турніру, тому що технічно ми більше не могли прийняти. Хоча бажаючих було, ще там на 5-6 команд було. Ну, значить, треба вкласти туди душу, і тоді буде подобатися людям приїжджати в Закарпаття, в Мукачево, і вони будуть постійно приїжджати. Вони, напевно, то теж відчувають, що ми стараємося для них створити все, що можемо. Звичайно, ми не досконалі, і ми не маємо професійного менеджменту, але ми стараємося, щоб їм було добре. Угу. Для дітей наскільки важливі ось такі турніри? Тобто це ж знайомство. Фактично так, нові знайомства. Так. Виключно через це, чи от є цей дух суперництва, треба обов'язково десь щось нове? Пристрасті зашкалюють. Ми вас запрошуємо, щоб ви в тому переконалися. Пристрасті зашкалюють, так, але то все під час матчу. Після матчу діти обмінюються контактами, знаходять один одного в інстаграмі, і вони дуже щасливі, діляться фотографіями, думками про турнір, підколюють один одного, хто не сильніший. Ну, я думаю, їм подобається, тому що, знаєте, всі команди приїжджають через оцю важку економічну складову за батьківські гроші. Значить, батьки відряджають дітей сюди в Закарпаття. Знаєте, щоб дитина поїхала, це треба дитині обробити батьків, щоб батьки дали їй гроші. Якщо стільки багато команд приїжджає, значить тим дітям і тим тренерам це подобається, і вони їдуть до нас. Ну, не є якась багата футбольна школа і так далі, але стільки багато гостей, це підкреслює, що людям подобається в Мукачеві, людям подобається в Закарпатті, у нас. В нашій футбольній школі. Хоча бувають організаційні моменти, бувають. Хтось суддівство не подобається, комусь там ще щось не подобається. Але люди йдуть уже багато років, і це добре. До речі, на рахунок суддівства, наскільки легко знайти спеціалістів у цій сфері у Мукачеві, наскільки легко вони відгукуються на подібні турніри? Велику подяку. Добре, що ви цю тему затронули. Велику подяку у нас, я хочу висловити тому нашому суддійському корпусі на чолі. Є у нас Сергій
Аркадійович Дребужан, він арбітр ФІФА по футзалу. Ого. Так, я не знаю, може і всі не знають, це відома людина не в Україні, а в цілому світі. Він постійно нам допомагає у професійному суддівстві. Може, за рахунок цього і команди також бачать, що суддівство дійсно на хорошому рівні. І ще би я хотів подякувати директору кооперативного гуртожитку, технікума коледжа, який створює нам всі умови для того, щоб ми проводили цей турнір і проводили його якісно, і щоб команда там могла перебувати, тренуватися. Весь тренувальний процес, все, ви розумієте, це дуже велика справа, дуже. Без допомоги людей це неможливо зробити. Чесно кажучи, от ми також дякуємо, напевно, всім людям, які долучаються до такої благородної справи. Ви розумієте, наскільки важливо розвивати діток, наскільки важливо є їхнє здоров'я. І от дійсно за те, що долучаєтеся, не є байдужими, ми також дякуємо. Ну і хочемо ще раз вам подякувати за те, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадуємо нашим глядачам, у нас в гостях Олександр Прожигач, голова правління дитячого юнацької християнської футбольної школи «Синай». Дякуємо. Дякуємо вам. Дякую. Ми обов'язково долучимося до вашого такого свята. До речі, нагадаємо, що вже від 28 квітня відбудеться всеукраїнський турнір із футзалу і триватиме він до 30 квітня, тому долучайтеся, приходіть. Давайте розвиватися, можливо, разом. Звичайно. Ну, а ми повернемося буквально за декілька хвилин.